США прокоментували доцільність оборони Бахмута, вагнерівці видихнулися чи то подохли, а Пригожин перейшов на крик. Деталі про ситуацію на фронті і не лише. Дізнаєтесь вже зараз, ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. Отже, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін прокоментував рішення Володимира Зеленського продовжувати оборону Бахмута. За його словами, Америка підтримає будь-яку позицію України, незалежно від того, яке рішення вона ухвалить щодо міста. Очільник Пентагону насамперед наголосив на доблесті та наполегливості українських солдатів, які здійснили у Бахмуті дивовижні речі. І запевнив, що союзники України роблять усе можливе, аби Київ якнайшвидше отримав зброю і змінив динаміку на полі бою. Зацитуємо. Росіяни намагаються захопити Бахмут протягом 7 місяців або близько того. І не дуже досягли успіху. Що стосується значення Бахмута, я б вказав на той факт, що саме президент Зеленський вирішує, що є важливим і що потребує передислокації. Якщо він вирішить у певний момент часу передислокувати сили, це, ймовірно, означатиме, що він робить це для збереження переваги. Кінець цитати. Нині ж наші захисники продовжують героїчно обороняти місто. Так, сили спеціальних операцій показали кадри знищення штурмової групи загарбників. Під прикриттям ночі окупанти висунулися у бік українських позицій. Але спецпризначенці учасно вистежили ворога. Снайперським вогнем оператори ССО України знищили 4 окупантів, ще 3 було поранено. Противник зазнав втрат і відмовився від штурму тієї ночі. Перехоплені переговори противника підтвердили результат роботи спецпризначенців. Наші герої, слава вам! До слова щодо втрат. Від початку травня 22-го року російська армія та найманці ПВК «Вагнера» під Бахмутом втратили, ймовірно, від 20 до 30 тисяч солдатів пораненими й убитими. Про це заявив старший військовий радник делегації Великої Британії в ОБСЄ Ян Стабс. За його словами, окупанти змогли просунутися лише на 25 кілометрів на бахмутському напрямку. Це означає, що на кожен пройдений кілометр припадає понад 800 убитих або поранених військовослужбовців Російської Федерації. Також посадовець уточнив, що більшість із них – це найманці ПВК «Вагнер». За словами Стабса, очільнику найманців Пригожину стає дедалі важче поповнювати запаси особового складу на сході України. Яскраво демонструє це і сам путінський кохар. Як саме? Криками, нецензурщиною і істерикою. Євгеній Пригожин знову відкрито топить російське мінубивство. Він заявляє, що вагнерівці досі не захопили Бахмут, бо їм заздрять. Мовляв, усі підтримали Пригожина, коли його смертники взяли Солідар, і це декого засмутило. У м'ясника 7 п'ятниць на тиждень. Чи то укри оббиваються, то вже завідують ніякі. Значить, після того, каже засновник ПВК, і розпочався, власне, кадровий голод, заборона на використання мобільних телефонів і так далі. Але Пригожин заявляє, що окупувати Бахмут – то, як то кажуть, діло принципа. Скільки при цьому здохне його убивць, главу вагнерівців абсолютно не цікавить. Зацитуємо. «Да ми должны доказать всему миру, что русские могут. Какая разница, Бахмут, Угледар или Авдеевку, или еще какую-то хрень на Сватово-Кременной? Без разницы что, но возьмите хотя бы что-то». Кінець цитати цього убивці. Та схоже, так звані оркестранти усталі. От, наприклад, Інститут вивчення війни вважає, що загальний наступ вагнерівців на Бахмут наближається до кульмінації. Зменшилась кількість атак у місті і навколо нього, особливо за останні кілька днів. За даними аналітиків, втрата живої сили, артилерії і техніки в боях за Бахмут певне обмежить здатність вагнерівців завершити щільне оточення міста або захопити значні території в боях за міські райони. Тим часом рашисти змінили ще один напрямок наступу і хочуть просуватися до Лиману. Це в Донецькій області. Про це, зокрема, пише Reuters. Так от, за даними агентства, рух у тому напрямку сформує вершину кліщів, дозволяючи військам Росії створити загрозу оточення для українських військових. Цей напрямок, як пише Reuters, не менш пріоритетний для окупантів, аніж Бахмут. Пильно стежимо за ситуацією на передовій. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео і залиште коментар під ним. Ще побачимось.